У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатті працюють над покращенням дорожньої інфраструктури. Як повідомляє голова облдержадміністрації Анатолій Полосков, зараз на автошляху Н-09 Мукачеве – Івано-Франківськ-Львів у Рахові підсилюють основу дороги Щебенево-Піщаною сумішю. У підрядній організації ПБС зазначають, тут невдовзі розпочнуть регенерацію покриття методом холодного ресайклінгу. Попереду ще основні етапи робіт, зокрема влаштування нижнього вирівнювального шару асфальтобетону. Кілька кілометрів дороги вже на фінальній стадії. Влаштовують бордюрний камінь та останній шар асфальтобетону. Також у планах відновити маршрут через центр міста Рахів. Н-09 – це дорога національного значення і є однією з ключових транспортних артерій Закарпаття. Тому активно працюють над покращенням якості автошляхів, створенням безпечних та комфортних умов руху, зауважив Анатолій Полосков.